1,5 мільярда євро на військову допомогу Україні пообіцяли на зустрічі донорів у Копенгагені. Це конференція північноєвропейських союзників із підтримки нашої держави. Участь у ній взяв і міністр оборони України Олексій Резніков, а також глави оборонних відомств майже 30 держав. Окрім фінансової підтримки, надаватимуть і іншу. Це озброєння, допомога у розмінуванні та навчання наших військових. Детальніше розповість Нонна Стефанова. Ніхто не втомився допомагати Україні на шляху до перемоги над Росією. У відсутності втоми в підтримці західних держав запевняє британський міністр оборони Бен Волес. Із ним згодні й інші учасники конференції північноєвропейських союзників із підтримки України. Вона відбулася у столиці Данії – Копенгагені. Один із головних результатів – 1,5 мільярда євро допомоги українській державі. 26 держав, а також Європейський Союз зустрілися в Копенгагені і надіслали чіткий сигнал. Боротьба України – це наша боротьба. Ми стоїмо разом і стоїмо разом з Україною. Ми суворо засуджуємо брутальний напад Росії і продовжуємо підтримувати Україну в її військових потребах. Росія починає програвати у багатьох напрямках. Вони вже програли і навряд чи їм вдасться колись окупувати Україну. Їхнє вторгнення сповільнилося і постійно відозмінювалося до такої міри, що вони зараз насправді зосереджуються лише на півдні та сході. Дуже-дуже далеко від так званої спеціальної операції. 3 дні тепер перевищили 150 днів, майже 6 місяців. Участь у конференції взяв і міністр оборони України Олексій Резніков. Він заявив, що задоволений результатами зустрічі і з оптимізмом дивиться у майбутнє, де ми переможемо ворога і увесь світ побачить вільну та прекрасну державу – Україну. Я задоволений конференцією та її результатами. Багато інформації засекречено, тому я не можу відкрито її обговорювати. Але ми досягли чітких ініціатив і зобов'язань щодо розмінування, домовилися про довгострокову та середньострокову діяльність. Це стосується і виробництва озброєнь. І я радий, що всі ми маємо здоровий глузд і розуміємо, що немає часу на втому. Це марафон, а для марафону потрібна енергія, і основна енергія в цьому випадку – це гроші. Наші партнери знають, що нам потрібне фінансування, і висловили готовність підтримати нас фінансово. На донорській конференції виступив онлайн і президент України. Він розповів про останні звірства окупантів, про загрозу атомній електростанції і закликав ще більше підтримати Україну зброєю, аби насправді зупинити Росію і водночас посилювати санкційний тиск. Санкції проти Росії потрібно посилювати і не дозволяти їх обходити. У відповідь на ядерний шантаж потрібні жорсткі санкції проти Росатому. Це конкретні речі. І всієї російської атомної галузі, а не домовленості з ними. Потрібен постійний політичний тиск на Росію, щоб збільшувати кількість країн-учасниць антивоєнної коаліції і зменшувати коло тих, хто хоча б якось готовий допомагати Росії в цих обставин. Конференція фактично є продовженням формату, започаткованого під час зустрічей на авіабазі «Рамштайн», де понад півсотні держав домовилися підтримувати Україну, зокрема і надавати їй зброю для захисту. Наступна зустріч Копенгагенської конференції запланована на вересень. До того часу допомога може ще збільшитися, адже чимало лідерів держав вирушили додому з наміром обговорити зі своїми парламентами збільшення підтримки України у боротьбі з Росією. Нонна Стефанова, Ольга Ковальчук, 5 канал.